В Україні зменшується експорт молочної продукції, а свинина, навпаки, продається за кордон краще, ніж торік. Тим часом українське яблуко і далі підкорює іноземні ринки. Тепер його можна скуштувати майже у 30 країнах світу. Куди і що продаємо, і що та звідки купуємо? Анна Мельниченко розкаже далі. За останні 8 місяців найбільше Україна експортувала сухого молока на 43 мільйони доларів. На другому місці вершкове масло. Його продали на 28 мільйонів США. Основні країни-споживачі української молочної продукції – Молдова, Казахстан, Китай, Грузія та Азербайджан. Імпорт, то половина молочної продукції, яка ввозиться в Україну – це сири. На другому місці масло. Загалом лише на сири та масло припадає 80% усього імпорту молочної продукції. Найбільше ми купуємо у Польщі – 50% від усього імпорту. Іншими країнами-постачальниками є Німеччина, Нідерланди, Франція, Італія та Білорусь. Головне у зовнішній торгівлі у молочній галузі – Україна стала більше купувати, ніж продавати свої продукції, зазначають експерти. Зараз, на даний час, вже зовнішньоторговельна сальдо далеко у мінусовій зоні. Вона складає близько 70 мільйонів доларів мінус. Імпорт постійно зростає, експорт падає. Водночас Україна намагається розширити ринок збуту молочки. Володимир Андрієць пояснює, що інфраструктура для переробки у нас є, а от самого молока бракує, як і поголів'я худоби. Тому необхідно терміново його нарощувати, каже експерт. І зараз йде тенденція світова до укрупнення молочнотоварних ферм, от, і вона також проглядається і в Україні. От ми на це повинні орієнтуватися для того, щоб швидко відновити позицію світового експортера молочної продукції. Свинарство – традиційна для України галузь. Із січня по вересень 2021 року найбільше свинини ми експортували до Об'єднаних Арабських Еміратів – 44%. Чверть експорту постачається до Гонконгу. Крім того, українську свинину закуповує Грузія. Найбільшим попитом користується грудинка, а на азійських ринках – вушка та ратиці. Імпортуємо свинину переважно з Європейського Союзу – Данія, Польща та Нідерланди. Продають нам 85% усієї завезеної в Україні свинину. За підсумками 8 місяців 2021-го Україна експортувала свинини сумарно на 5,7 мільйонів доларів США, що на 36% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Що стосується імпорту, то на завезення свинини з-за кордону вітчизняні імпортери витратили майже 40 мільйонів доларів США, що на 20% більше, ніж було торік. Українська свинина занадто дорога для українського споживача, тому українці переважно споживають імпортне м'ясо. До того ж, минулого тижня Україна вичерпала свою квоту на безмитне ввезення 20 тисяч тонн свинини. Тож тепер кожен кілограм імпортного м'яса буде дорожчим на 10-12%. Не дивлячись на значну розбіжність між експортом і імпортом, не варто вважати, що українці споживають переважно імпортну свинину, оскільки внутрішній ринок більш ніж на 90% забезпечується саме вітчизняними виробниками свинини. У фруктовому сегменті безумовний лідер – яблуко, хоча і його Україна імпортує. 11,3 тисячі тонн яблук Україна ввезла переважно з Польщі. Водночас експортувала 17 тисяч тонн. Найбільше українських яблук придбала Білорусь. Трохи менше – Об'єднані Арабські Емірати, Австрія, Молдова, Саудівська Аравія, Оман, Швеція та Малайзія. Тому потрібно розуміти, що для того, щоб розвантажити ринок в Україні, для того, щоб виробники яблука отримували правильну ціну, справедливу ціну, яка задовільнить їх економіку, вони мають все ж таки перекваліфікуватися більше до експортних продаж. Українська свинина вже подорожує Африкою, але все ще мріє потрапити у Китай. Крім того, нам прогнозували увійти у топ-10 експортерів молочної продукції. Але для цього треба інвестувати у великі фермерські господарства. Як постачальник яблук ми вже підкорювали світову двадцятку і можемо зробити це ще раз цього року. Анна Мельниченко, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».